Приймаємо відкриття вашої виставки як неординарну подію, як дуже знакову подію. І саме основне, сприймаємо це як вашу повагу до нашого краю, до нашої срібної землі. Доки ми будемо приймати рішення, ми запевняємо вас, що ті прохання, які будуть, ті кошти, які мають бути виділені на культуру, та підтримка, яку ми маємо надати шановному Івану Івановичу, ми все до кінця, до копійки виконуємо. Ну, і ще раз, спасибі вам. Два голови спілок, ректор інституту, ректор Академії мистецтв – це суцвіття. Це еліта мистецька нашої країни, нашої держави, і сьогодні вона тут, в Мукачеві. В Мукачеві, яке історично цінувало, плекає і цінить таланти. Закарпаття буде в моїй творчості, воно вже є. Я ще не маю того пласта, щоб широко його показати. Є окремі твори, я вже навіть в Угорщині показав два твори «Гуцул» і «Молода Гуцулка». Це вони є.